Денис Луценко можна назвати одним словом «безпреділ». Бо з його справи, з обвинувачення, можна сказати, що ця людина дійсно нічого поганого не робила. В жодному пункті його обвинувачень немає складу злочину. Хтось йому мститься, чи влада, чи хтось особисто, я не знаю, що відбувається, але при ньому міліція, він не зробив таких докорінних перемін в міліції, але він захищав права людини. І ми з тим стикалися під час його роботи, і потім Цушко дуже непогано продовжував те, що він робив. Були представники з прав людини в кожної області, були громадські ради, вони діяли, і людей не вбивали в такій кількості. Їх катували, але за це міліціонери несли відповідальність. І такого, як зараз, що людина поскаржився в ХПГ, а його за це катують, не було навіть при Кучмі. І ми це можемо порівняти просто научно. Це просто, так би мовити, наша робота. І ми можемо порівняти, що було за Луценка і що було, і що є зараз. Тобто це дешева, дурна помста, бо вони з нього зараз роблять героя. Про нього вже пишуть вірші, про нього вже складають пісні, ті, хто розуміють, що відбувається. І вони таким чином роблять собі героя. І чим більше він буде сидіти, тим більше вагою.